А в галереї «Інтершик» знайомили із сучасним мистецтвом – інсталяцією, графікою, колажем. І все це в поєднанні з музикою та танцями. Четвертий проєкт ревізії назвали «Terra Incognita». На незнаній землі побувала наша Ірина Дідух. Художник Єгор Лобузнов створив інсталяцію «Падіння». Піраміда символізує сучасну ієрархію в українському суспільстві і те, як вона поступово розпадається. Над роботою хлопець корпів понад 2 місяці. Кожну цеглину вирізав з пінопласту, обклеював папером та фарбував. Підвішена в повітрі, наче пір'їнка. Композиція насправді важить майже 60 кілограмів. Взагалі роботи мої, вони направлені на нічний простір, ось коли повсюди темно, тому вони краще дивляться, коли немає світла і підключене спеціальне світло, яке робить таку видимість, що ліски, на яку це все підвішено, його не видно. Не лишився осторонь революційних подій і 71-річний художник-абстракціоніст Олег Довбощук. Його картина двоязичіє про найкраще та найгірше, що є в людині – язик. Саме він може і улестити, і нанести рану. Ще одна тематична картина митця – обійми агресії. Це якби сучасне те, що відбувається зараз на нашому світі. Ну, не можна казати, що я когось там звинувачу. Агресія присутня в кожній людині, в кожному суспільстві. Я в такому розумінні широкому, що не можна сказати, що от ця агресія типу Росія. Не лише танець, а й його душу намагались показати вихованці студії сучасного танцю «Just Dance». Втілили це в етнічних мотивах співіснування людини та природи. Вже вчетверте поєднують графіку, живопис, інсталяцію та музику в одному проєкті. Цьогорічний назвали «Ревізія Terra Incognita», що в перекладі – «Незнана земля». Його організатором є Департамент культури міської ради. Переважна більшість учасників з Вінниці, але є й з Києва, Сум та Львова. Я всім бажаю, щоб ці роботи визивали протягом тижня лише позитивні емоції. І насолоди вам сучасним мистецтвом, і хай Вінниця на цей тиждень перетвориться, скажімо, в європейську столицю сучасного мистецтва. Побачити експериментальне мистецтво можна в галереї «Інтершик». 3 квітня останній акорд у ньому створить столичний гурт авторського джазу.